Дякую. Я би хотів, звичайно, щоб ці дзвінки всі повирішували проблеми, але, на жаль, це не так. Як сказав пан голова, вже я тут дійсно стояв 6 років тому, і основне звернення з питань політики нашої адміністрації моє стосувалося перезавантаження. Сьогодні я говоритиму про необхідність перевстановлення для того, щоб перевстановлення засад вільної Європи, в якій поважають кордони, в якій немає сфер впливу і в якій суверенним правом кожної нації є вибирати власні альянси. Це не лише Європа, це не лише дім наших союзників, це іще і сфера нашої залучності. Європа є наріжним каменем американської діяльності в усьому світі, залученості в усьому світі. Європейська влада – це основний важіль впровадження такої політики. А з того часу, як я вперше бачив цю конференцію, у 1980 році, ми зробили великі кроки до досягнення мети в Європі. Цілісній, вільній і мирній. Об'єднана Німеччина в серці Європейського Союзу побудована на сміливих засадах, що нації не повинні повторювати минулих конфліктів. Ми віримо в демократію, ми бачимо цю спільноту від Балтійського моря до Атлантичного океану, і який керує демократичне управління, торгівля і економіка, вільна економіка. Ми разом маємо спільну мету, перспективу залучення Росії до цієї спільноти демократичних націй і встановлення щонайменш конструктивних відносин з Росією. 6 років тому на цьому подіумі я сказав, що час президента Обами – це час можливості перезавантаження, натиснути кнопку перезавантаження і співпрацювати в усіх сферах з Росією, де це можливо. Це те, що всі ми пам'ятаємо. Але не часто повторюю те, що я тоді казав. Я теж казав про те, що ми не визнаємо жодну націю в сфері якихось інтересів, чиїхось інтересів. Ми зберігаємо віру в те, що суверенні країни мають право вибирати свої рішення і вибирати свої альянси. І я мав це на увазі, коли казав це тоді, і Америка має це ж саме на увазі, коли я це повторюю зараз. Тоді і зараз. І коли ми натискаємо цю кнопку перезавантаження в 2009 році, ми її натисли, а до 2012 року ми багато чого досягли в співпраці з Росією. Ми маємо спільні інтереси, і ми мали на увазі також інтереси Європи. І ми знизили ядерний арсенал на третину. І також постачання коаліційним силам в Афганістані за допомогою Ради безпеки НАТО, за допомогою її резолюції. Було також чинено тиск на Північну Корею та Іран. І це зробило можливим серйозні дискусії з питань ядерної безпеки в Ірані, в Тегерані в цей самий час. Ми всі
бачимо, спостерігаємо процеси в Росії. Ми сподіваємося, що Росія відновиться інтегрованою у світову спільноту одного дня, з більшим добробутом і з більшою повагою до міжнародного порядку і миру. Ми підтримували встановлення Ради НАТО Росія і участі Росії в інших установах, інституціях Ради Європи, в СОТ тощо. На жаль, і я теж дійсно маю на увазі те, що я кажу, як вже згадував сьогодні пані канцлер, президент Путін вибрав інший шлях. Ми бачили багато такого, чого не хотіли побачити. Підвищення репресій вдома, в тому числі з використанням психіатричних установ, замовчування проблеми солдатських матерів, матерів-солдатів, які воюють в Україні, неповагу Росії до вибору їхніх сусідів, відсутність поваги до територіальної цілісності України, а також Грузії, Молдови, відсутність поваги власних зобов'язань, які зробила Росія в Хельсінкі, в Парижі, в Будапешті. І в результаті цих виборів, які робив пан Путін, мир сьогодні в такому стані, в якому ми говоримо, він зовсім інший, ніж був не те, що 6 років, а навіть 2 роки назад під час цієї конференції. Америка і Європа зараз проходять екзамен. Президент Путін мають зрозуміти, що не лише він змінився, але змінився також фокус нашої уваги. Ми маємо встановити фундаментальні принципи свободи і стабільності. І я ще раз повторюся, це означає непорушені кордони, відсутність сфер впливу, суверенне право вибирати власні альянси. Я не можу занадто часто це повторювати. Тобто я і так говорю про це повсякчас. Це важливі засади. Ми маємо підтримувати принципи. Для цього ми маємо зосереджуватися з лазерною точністю на перспективі Європи цілісної, мирної і вільної. І я хотів би зосередитися на трьох загрозах. Перше, це спроби підірвати українську незалежність. Друге, це корупція як інструмент підриву урядів. Третє, це використання енергії як інструменту схилення до певних рішень. Перш за все, ми маємо залишатися об'єднаними, і ми маємо всі буде зберігати наше переконання щодо єдиної України, єдиності України. Ми підтримуємо Україну. Це важливо для всіх, не лише для Європи, але й для усього світу. Для усіх, хто може стати під загрозою агресії, може зазнати такої агресії. Для всіх країн, які очікують, що Росія буде поважати ті угоди, які вона підписала, чи то в рамках ООН, чи то в Будапешті, чи то навіть в Мінську. Разом ми погоджуємося, що жодна країна не повинна мати можливість перекреслити карту Європи силою. Це казала Європа, це казали ми. Я їздив до України багато разів, тричі лише за останній рік. Я сидів з чоловіками і жінками, які стояли на Майдані під кулями снайперів. Їхня мужність дала Україні можливість залишити позаду нещодавню історію корупції і нарешті побудувати справжню демократію, яка не існувала. Не існувала стільки, скільки сягає нашої пам'яті. Не лише у назві, але й в реальності.
в економіці, яка працювала на основі корупції, де олігархи стояли понад законом. І це дуже складний перехід, тому що, і багато хто з вас в цій залі це знає, тому що ви вже проходили такий перехід. Але коли, якщо Україна, поки Україна тримається цього процесу, ми будемо їх підтримувати. Ми вже бачили, яку силу ми маємо, коли ми стоїмо разом. Росія намагалася намарно зупинити Україну в проведенні найбільш вільних і свободних виборів в Україні. Росія намагалася розділити Схід і Захід, але українці залишаються згуртованими як нація. І за останні 25 років вони зараз найбільш об'єднані. Незважаючи на те, що Росія підтримує насильство на Донбасі, Росія застосовувала своїх зелених чоловічків, вона дає їм свої танки, і ми маємо беззаперечні докази того, що вони існують. Ми бачили це на фото, як кажуть. І ми теж бачимо, що вони роблять в усьому світі, що вони роблять для всього світу, тому що Росія фактично просто блокувала підписання Україною угоду про асоціацію з ЄС. І ця угода перешкоджала майбутньому Україні. І цю угоду підписали і ратифікували багато хто з вас присутніх в цій залі. Росія продовжує рухатися нинішнім шляхом, і Сполучені Штати в цей час, і сподіваємося, що вся Європа і міжнародна спільнота будуть продовжувати чинити тиск проти такого порушення міжнародних норм. Ми закликаємо і Київ, і Москву до дипломатичного врегулювання. Всі ми маємо запобігти втраті людських життів в цьому конфлікті, подальших втрат. І це варто цих зусиль. Але ми маємо також мінські угоди і будь-які подальші угоди Росії. Розуміти, що брати їх не за ту ціну, яку вартує папір, на яких вони написані. Ми маємо судити ці угоди на основі реальних фактів. Не кажіть нам, пане Путін, покажіть нам. Дуже часто пан Путін дуже багато разів обіцяв мир, а давав танки і війну, і зброю. Ми маємо продовжувати давати допомогу з питань безпеки, для того, щоб Україна могла, не для того, щоб заохочувати війну, для того, щоб Україна могла себе захистити. Ми віримо в те, що є можливість не військового вирішення конфлікту, але ми не вважаємо, що Росія має мати право робити те, що вона робить. Ми маємо прагнути всі до миру. Ми також віримо в те, що українці мають право себе захистити. Важливі елементи Мінської угоди ґрунтуються саме на засадах мирного врегулювання. Я не знаю, скільки десятків годин я провів з президентом Порошенко, чи то в Києві особисто, чи то по телефону, і він приймав дуже мужні рішення, які не завжди добре сприймалися цією спільнотою. Часом вважали, що він робить знато широкі рішення, що в них бракувало якихось елементів. По-перше, потрібно він просив не так вже багато: вивести російські війська з України, забезпечення кордонів України, забезпечення дотримання цих кордонів. Давайте не будемо себе дурити. Москва абсолютно може зробити так, щоб сепаратисти не вели військового конфлікту. Не вірте тому, що вам кажуть, що це не так. Я запевняю вас, що це правда. Чи це означає, що якісь сепаратисти будуть продовжувати воювати самостійно?
Ймовірно, так. Але основна їхня частина, їхні лідери, їхні навчені бойовики, вони напряму підпорядковуються панові Путіну. І я маю чітко сказати, що наша мета, це має бути наша спільна мета, це зберегти територіальну цілісність України, встановити непорушуваність, принцип непорушуваності кордонів. І я маю чітко сказати, що не є нашою метою. Метою США не є, повторюю, не є метою Сполучених Штатів послабити чи зруйнувати російську економіку. Це не наша мета. Президент Путін має зробити простий, чіткий вибір – вийти з України. Або він буде в подальшій економічній ізоляції, яке надаватиме додаткові витрати вдома, додаткову шкоду вдома. Стояти проти європейської системи безпеки, і також боротися з корупцією, яка проникає в різні сфери, в різні країни, в тому числі в Європі. Це не наче рак. Це, якщо використати термінологію коміксів, це як криптоніт, який порушує існуючу систему, це порушує довіру до урядів, це зменшує боєспроможність військових сил, і це зашкоджує людям. Але Путін, пан Путін та інші, які беруть участь у цих діях, вони вважають, що тут не йдеться про боротьба з корупцією – це не легко. Це не означає, що ми… Це не забаганка, це необхідність. І необхідність є у прозорості, у веденні прозорої діяльності урядових органів, поліції, судів, в розслідуванні зловживань. Україна робить дуже сміливі кроки до Європи, зокрема, з реформою системи прокуратури, яку потрібно зараз застосовувати. Це хороший початок, але потрібно ще багато зробити. І я впевнений, що як президент, так і прем'єр-міністр вже втомилися чути, як я їм про це нагадую кілька разів на тиждень. Але Україна – це не єдина країна, яка бореться із цією заразою. Дуже багатьом країнам теж потрібно дуже уважно подивитися, як працює, наскільки корупція проникла в їхні сфери вдома. Це частина Європи це розуміє і просить допомоги для цього. Допомагаємо їм, звичайно, всі з цим боротися. Також потрібно впевнитися в тому, що жодна країна, чи то Росія, чи то будь-яка нація, не повинна використовувати енергію, енергоресурси як засіб змушення. Ми знаємо тривалий час, що залежність від єдиного джерела енергоресурсів є величезна проблема, величезна проблема. І зараз час діяти. Європа вже досить великого прогресу досягла, зокрема, прийняла закони для створення єдиного енергетичного ринку. Зараз хороший час впроваджувати ці реформи, диверсифікувати джерела енергії, інвестувати в інфраструктуру, в термінали рідкого газу тощо. І ми в США будемо допомагати всім, чим зможемо. Це в наших інтересах, всезагальних інтересах, щоб Європа не залежала від одного джерела. Але енергобезпека має бути наступним розділом розширення ринків Європи, які почалися десятки років тому. Ми пам'ятаємо ще вугільно-сталеву спільноту Європи спільно. І якщо ми це зробимо, це дуже посилить безпеку і незалежність Європи.
Трансатлантичний альянс, звичайно ж, є важливим, має це важливим імперативом. І я думаю, що багато хто з вас, хто працює з НАТО, стільки ж, скільки я, вже багато десятків років, я думаю, що ми всі розуміємо необхідність посилювати здатність, обороноспроможність НАТО по всій Європі. В тому числі, ми маємо також підтримувати нашу економіку. Ми маємо впевнитися в тому, що НАТО вийде сильнішою з цього конфлікту, ніж війшла в нього. Я маю сказати ще раз, принцип колективної безпеки, який встановлений в Вашингтонській угоді, передбачає певні зобов'язання не лише на сьогоднішній день, але назавжди. Наші союзники, всі ми прагнемо підвищити нашу готовність, обороноспроможність і здатність швидко розгортати сили за необхідності відповіді на майбутні загрози. Але якщо ви мені пробачите, НАТО – це не самопідтримуюча організація. Вона не фінансує сама себе. Приїдьте до мого виборчого округу і запитайте у моїх виборців, чи маємо ми самі в основному фінансувати цю організацію. Як кажуть мої колеги з відповідної палати, із Сенату, вони кажуть, що кожна країна має забезпечувати свою забезпечувати свої зобов'язання, надавати 2% на безпеку, на оборону. І спільна безпека вимагає спільної відповідальності. Всі ми маємо розуміти, що наша спільна безпека – це забезпечення сили кожної з наших економік. Ми досі бачимо тривалі результати сильного спаду економіки США, який був подібний майже до Великої депресії. А ми маємо також робити все, щоб поширити внутрішній попит, внутрішню купівельну спроможність на наших ринках, на ринках Європи. Ми маємо формувати таку політику, яка зможе зміцнювати внутрішнє зростання і знижувати бар'єри для інвестицій, робити реформи для поліпшення бізнес-клімату, планувати економіку. Ось чому ми настільки сильно підтримуємо всіх вас у трансатлантичній системі інвестицій, TTIP. І ми маємо розуміти, що ми при цьому не переорієнтовуємося з Європи деінде. Ми не вирішили, що майбутнє полягає лише в Тихоокеанському регіоні. Ми є в тому числі і Тихоокеанською силою, ми будемо цю силу зберігати і зміцнювати, але ми також є і Атлантичною силою. І в рамках нашого партнерства ми маємо говорити про те, що нам потрібні нові правила гри, як в Тихоокеанському регіоні, так і в Атлантичному. Пам'ятайте про те, що робили наші бабусі і дідусі наприкінці Другої світової війни. Вони встановили нові правила для всього миру, для всього світу. І ці правила працювали 50-60 років, але як сказав один поет в 1916 році, все змінилося, все повністю змінилося. Була народжена жахлива краса, страшна краса, все змінилося докорінно. Глобальна реальність є реальністю, глобалізація є реальністю. І ми дуже віримо, глибоко віримо, що в наших спільних інтересах
є спільне зростання по обидва боки Атлантики. Я хочу нагадати, що це десь не лише економічні переваги, але й геополітичні переваги. Для проведення справедливої торгівлі, для ведення справедливої торгівлі по всьому світі, для і такого роду домовленості, як TTIP, будуть не поодинокими, але ми маємо формувати глобальну економіку. Ми вже маємо 5 трильйонів доларів обсяг торгівлі з Європою. Навіть невелике поліпшення може створити величезні нові економічні можливості, в тому числі збільшити кількість робочих місць. Так само, як НАТО дає посилення безпеки, так само такого роду угода може підвищити економічні вигоди для всіх. Зближуючи два береги цього океану. Якщо ми можемо забезпечити домовленість такого характеру, і якщо ми можемо залучити країни, які представляють 2/3 світового торговельного обігу до цієї угоди, це може сформувати інструмент для майбутнього світу. І це буде коаліція, з якою навряд чи буде важко не погоджуватись. Ми маємо підсилювати трансатлантичну спільноту. І це дуже добре, тому що нам багато що потрібно зробити по всьому світу. Америка має глобальну відповідальність, так само як багато з вас, і має відповідальність, дуже багато її. І перш за все, ми маємо зберігати зв'язки з нами, нашими найближчими членами Альянсу по більшості питань, по Іраку, по питаннях зміни клімату, по екології тощо. І президент сказав щодо національної безпеки, він казав, що ми маємо як можливість, так і зобов'язання вести всіх на цьому шляху і формувати ці правила там, де це можливо, створювати установи та інституції для забезпечення миру та безпеки і утвердження прав людини у 21 столітті. Це настільки просто і настільки складно. Це дуже чітко зрозуміло і дуже важливо. Такого роду зміни відбуваються лише раз на 4-5 поколінь, і ми маємо відповісти на виклики цього часу. Ми маємо створити ці засади, які можуть нам забезпечити наступні 50-60, принаймні на 50-60 років на майбутнє. Як сказав поет, історія нас вчить уроків, але раз по раз виникають можливості, які забезпечують надію на майбутнє. Ми не можемо цього гарантувати, але ми маємо можливість зробити це реальністю. У мене є діти, і я сподіваюся, що ми зможемо, у мене великі надії на те, що ми зможемо поліпшити наше майбутнє. І давайте зробимо спробу. Давайте всі зробимо це можливим. Дякую.